Багато іменитих композиторів написали нові твори, пісні та романси. І я за цей рік впорядкував те, що назбирали за 6 років, і вирішив подати в 4 нових збірниках. «Коли цвітуть серця» – це лірика. «Метелик під сонцем» – для дітей і юнацтва. «Предвічна суть» – це більше твори в Україні, матері, батьківщині і твори духовної тематики. Четвертий збірник «Знов розквітне розмай» – це віночок інтимних співанок, і в тому числі твори, які написані найближче, найсвіжіші. Тішить мене, що Господь Бог засвітив іскру. Я стараюся її підтримувати, і я не собі це, не в свою славу, а в ім'я рідної української пісні.